56 років тому, 24 жовтня 1945 року, набув чинності Статут Організації Об'єднаних Націй, а з 1948 року цей день відзначається як День ООН. У 1857-му випускники Кембриджу заснували в Шеффілді першу в світі футбольну команду. У 1861-му президент США Авраам Лінкольн одержав телеграфне повідомлення з Каліфорнії. Це було перше трансконтинентальне телеграфне повідомлення в історії. У 1901-му 43-літня вдова Анна Тейлор стала першою людиною, яка успішно спустилася вниз по Ніагарському водоспаду у бочці. У 1911-му з мису Еванс до Південного полюсу відправився авангардний загін антарктичної експедиції англійця Роберта Фолкона Скотта, котрий мав закласти перший проміжний табір. У 1929-му – Чорний четвер і початок Великої депресії. У 1939-му вперше в продаж надійшли нейлонові панчохи в Уімблдоні, штат Делавер. У 1945-му урочисто відкрито Організацію Об'єднаних Націй. У 1964-му колишня Північна Родезія проголосила незалежність. Країна стала іменуватися Замбією. У 1969 році американський актор Річард Бартон подарував своїй дружині Елізабет Тейлор діамант вагою майже 69,5 карат і вартістю понад 1 мільйон доларів. У 1991-му Верховна Рада підтримала без'ядерний статус України. У 1993-му у соборі Святої Софії в Києві здійснено інтронізацію Володимира Романюка, обраного патріархом київським і всієї Руси України. 24 жовтня народилися. У 1632-му Антоні ван Левенгук, голландський натураліст, засновник мікроскопії. У 1804-му Вільгельм Вебер, німецький фізик, винахідник першого телеграфу. У 1882-му Імре Кальман, угорський композитор. У 1985-му Вейн Руні, зірка англійського футболу.